З початку епідемії на Волуваччині зафіксовано 742 випадки коронавірусної інфекції. На сьогоднішній день ситуація епідемічна в районі є напруженою, як в інших районах області. На лікуванні у нас сьогодні знаходиться 41 хворий. Є 3 хворих у реанімаційному відділенні, 1 хворий знаходиться на апараті ШВЛ. Взагалі у нас виділено для лікування хворих 65 ліжок, із них забезпечені киснем всі 65 ліжок. Маємо 49 концентраторів і 16 кисневих точок. Третя хвиля коронавірусу і тут стала найважчою. Зараз у зоні ризику і молоді люди. Вік хворих, помолодших, так скажемо, стали більше хворіти молодші люди, більш важче стали переносити навіть ті люди, які не мають супутньої патології. Ті, що мають супутню патологію, цукровий діабет, захворювання серця, ожиріння, вони важче також переносять, але і молоді люди без супутньої патології також важко переносять. Вони є досить киснево залежними. Пані Алла каже, змінилась навіть симптоматика, що вказує на коронавірусне захворювання. Так, симптоматика змінилася, хворі стали десь втрачати слух, вже стали говорити. Нюх, втрата нюху, смаку – це перша причина, яку ми вже стикалися. Діарея, з діареї починається, з проявів захворювання шлунково-кишкового тракту. Є, що не притомнюють хворі, потім, коли вже їх обстежиш, дивиться, в них вже випливає коронавірусна хвороба. Так. До Волуваської лікарні останніми тижнями привозять і хворих на ковід із інших районів. До нас вже почали привозити і людей з інших районів. Перечин, Тячево, Березне. На сьогоднішній день десь 35-40% нас лікуються з інших районів. А 10 березня на Волуваччині вже розпочали процес вакцинації. До нас приїхала мобільна щеплювальна бригада із Мукачева і привила 50 осіб. Це були медичні працівники лікарні, швидкої екстреної допомоги, первинної ланки і працівники МЧС. Прививалися вакциною Covishield. На сьогоднішній день ніхто про ніякі ускладнення, побічні дії з привитих не звертався і не казав. Тобто перенесли всі добре. Загалом кажуть, поки що ситуацію вдається контролювати. І усього необхідного для лікування хворих на ковід у лікарні вистачає.